Вікторія та Віталій Люцкано! Лебеді, пій ножі. Віталій, що ти робиш? Я намагаюся зрозуміти, яка мова наймолодійніша. Ага, а якою мовою ти зараз спілкуєшся з нашим глядачем? Я мовою жестів. Лебедів, так, я чула, чула. Невже ти не знаєш, що саме наша українська мова посіла почесне третє місце за молодійністю, так, красою лексики. Добре, то виходить, я тебе кохаю, я життя без тебе не уявляю. Ось, бачиш, так. А наша наступна виконавиця стверджує, що найкраща мова, Віталію, між іншим, своя, рідна, українська. Я згоден, зі святом! Зустрічайте, для вас співає Юлія Праїлко. Наша мова найгарніша, найкрасивіша, найспівоча. Я люблю тебе, Україна. Я люблю вас, бердянці. Наша зірочка.